Понівечені приватні будинки, пошкоджені лінії електропередач та газогін. Російські військові обстріляли населений пункт Степненської громади. Ракетами С-300 поцілили в інфраструктурні об'єкти та будинки мирних жителів, розповів голова Степненської територіальної громади В'ячеслав Любименко. Ви ж самі бачите, що у нас постраждала криша, сараї, все постраждало, вікна, дитину поранило. Так що дитину, а скільки дитині? Дитині 15 років поранило. Що було нам? А як поранило? Що там? Ну, осколками від вікон на нога. Швидку викликали? Ні, ми самі. Нам сьогодні ночі позвонив полтретього ночі. Казав, так і так люди були. Ми от з самого утра приїхали. Тут така от картина. У вас тут батько живе? Так. Да. А от. Як батько взагалі, його став? Ну як, переляканий. Не може ніяк відійти від цього. Тим більше він один був. Ну, ночі. Ну, у нас в основному тут тільки окна повлітали, стекла, шибки. Ну і з одної сторони вон, криша, шифер побитий. Загиблих внаслідок ворожої атаки немає, зазначив голова Степненської територіальної громади В'ячеслав Любименко. Один прильот був прямо під будинок домогосподарства, який зруйнував практично цю будівлю. Пошкодило лінії електропередач, газомережу. На даний момент надається службами, усіми оперативними. Устраняються пошкодження як лінії електропередач, так і газомережі. Сподіваємося, що до кінця сьогоднішнього дня усе устаткується.